Екскурсію для дітей розпочали з розповіді про екзотичні дерева та рослини, які ростуть в дендропарку. Кипариси, тиси, різновиди дуба та кедра. Всього більше 300 унікальних деревних і чагарникових порід. Більше дізнатись про рідкісні рослини школярам допомогли працівники парку. Інтродуценти, дерева з інших материків. Окрім екскурсій, для дітей з вадами слуху влаштували і різноманітні конкурси та квест-завдання. Саме для наших діток є дуже важливим такі екскурсії, тому що тут розвивається і дрібна моторика рук, і пізнання екологічної частини нашого середовища. Ну і взагалі, так як наші діти живуть у різних районах області, це, я думаю, буде їм дуже корисним, навчальним, пізнавальним. Такі практичні заняття та навчальна екскурсія набагато краще дозволять школярам зрозуміти цінність лісів та їх значення для суспільства, переконані педагоги. Дітям, по-перше, любі екскурсії, любі виїзди з міста подобаються. Це куди би ми їх не повезли, навіть якщо просто за межі міста в Ужгородський район, їм всім все подобається. Дітям дуже подобаються зараз такі інтерактивні методи навчання, тому що вони звикли в школі вчитися, сидячи за партами. Ми їх вчимо в лісі, ми їх привозимо в ліс або на природу і навчаємо тому, що у нас є навколо нас. Це дітям дуже подобається, тому що ми це робимо активно, рухливо і весело. Такі виїзди для дітей громадська організація ФОРЗа у рамках проекту «Ліси для суспільства. Ліси без бар'єрів» спільно з лісівниками влаштовують вже не вперше. І ми в рамках цього проекту зараз впроваджуємо навчання з дітьми, коли ми в цікавій ігровій формі розповідаємо діткам про ліс, про роботу лісівника, про те, чому важливо берегти ліс. Тому що це такі знання, які на поверхні, вроді, але не багато людей про них знають. Наступна зупинка школярів – Національний природний парк «Зачарований край», де діти зможуть більше дізнатись про місцеву флору та фауну, а також взяти участь у екологічних іграх «Просто неба».